Шила Прабхупади! Віддані, одна хвилина уваги, дуже вас прошу, будьте уважні. У нас є оголошення, до нас звернулася одна сім'я, вона попала в трошки трагічні обставини в житті склались. Їх син загинув, його збила машина, 17 років було хлопця звали Богдан. Вони пожертвували на сьогоднішній день фестиваль на просад, його батьки Олександр і Юлія пожертвували і просили, щоб ми помолилися за цю душу. Будь ласка, віддані, давайте разом трішки повторимо Харі Кришна Махамантру, щоб ця душа отримала найкраще своє можливе втілення. І хай його духовний, його шлях буде духовний, і хай його життя наступне життя буде набагато успішнішим, нехай він пройде всі випробування, які йому буде потрібно, і в кінцевому рахунку повернеться додому до Бога. Давайте разом повторимо Харі Кришна Махамантру. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Дякую вам.